Ось ці малята – вихованці Ужгородського дошкільного навчального закладу номер 8. Найменше серед усіх – діти з молодшої групи «Незабудка» майже тиждень навчаються разом з вихованцями старшої групи, оскільки у їхній групі замінюють підлогу. Ремонт у групі мали б закінчити до початку навчального року, однак завершили робітники, так і не розпочавши. Хлопці, розкажіть, будь ласка, ще раз, як ви будете ставити цю підлогу? Ми зараз це зняємо. Ну, тобто ви не знімаєте це все? Це все не потрібно знімати, воно все нормально. Тобто ви не будете це бетонувати? Так, як мені говорить звіт. Бетон зняли. Не будемо бетонувати бетон, тому що буде на то. Ви оце от, ви це прикладуєте до СП, так? Так, ми це помісляємо. Тобто бетонуватися тут нічого не буде, так, бетоном? Ось така відповідь майстрів добряче налякала пані Мирославу, адже ремонт чоловіки розпочали не будь-де, а в дитсадку, де навчається майже 300 маленьких ужгородців. Коли я прийшла, вони зняли оце весь бетон і почали закладати отакі от бруски, щоб на них просто приклеїти терсоплиту. А оце все, ви дивіться, яка гниль, оце все. Оце все вони мали просто прикласти, оцей весь бруд був би тут залишений. Батьки обурені, кажуть, ремонт хотіли зробити, не дотримуючись санітарних норм. Підрядники після відзнятого відео у садочок більше не з'явилися. 10% підлоги демонтували, група функціонувати не може, і ремонт продовжувати, схоже, далі ніхто не збирається. Вийшло так, що ці ремонтні роботи були призупинені, тому що людина, яка має цю бригаду, сказав, що він розриває контракт з нами, тому що він не буде працювати в таких умовах. З рахунку гроші перераховуються на рахунок. І зараз останнім часом почалися різні такі розмови негативного характеру стосовно взагалі садочка. Це наш колектив дуже обурює. Цим самим створена негативна моральна атмосфера в дошкільному закладі. Працівники садочку розчаровані, адже кажуть, ті, хто погодився проводити ремонтні роботи за таку суму, наразі відмовились. У міськраді запевняють, авансовий платіж не повернули, договір про роботи не розірвали. Тож, вочевидь, ремонту бути. Заспокоюють і батьків щодо якості робіт. Проводилися просто працівниками фірми-підрядника ознайомчі роботи і підготовчі. Чітко передбачено заміна підлоги з старої на нову дерев'яну підлогу. Те, що у нас багато хто із батьків хотів би якогось іншого виду підлогу, і всі роботи по дезінфекції і тим процесам, які мають бути антигрибкова обробка, протипожежна обробка і так далі, вони всі будуть здійснені. А тим часом, поки батьки вирішують свої дорослі питання, малюки продовжують ходити у садочок, однак у зведену групу. Цю групу помістили з другою групою, старшою, де саме менше на теперішній час відвідування. Але дітки прибувають кожен день, і ми не в змозі будемо їх там так довго тримати. У нас нема другого виходу, бо у нас нема приміщення, де їх розмістити. Наразі в садочку оздоровчий період. Багато дітей на відпочинку, проблем з наповненням груп не виникає. Однак, якщо ремонт не завершить до початку навчального року, молодшу групу доведеться закрити. Однак краще без ремонту, аніж ДСП поверх пліснявих дощок, кажуть батьки. Хочеться вірити, що питання таки вирішить і малята продовжать відвідувати садочок.